І у нас з 1 січня ось боби замість ЖЕКу. Щось змінилося. Що змінилося в нашому будинку? Краще. Ну, я можу сказати, що в кращу сторону не змінилося. Стали. Стали гірше. Хуже прибирати. І ось тут такий звіт. І у нас коли був ось там висілося, збори були, ось не, то керівник ось боби не знає про цей звіт. Я запитував то по кошторишу. Цифрами тут казав вона. Здивування не було. Наче б я написав цей звіт, а все ж вони писали. Це цифри якісь і все. Ну, з цим звітом. Ось. Можна зразу поліція. Тому що розтринкали ці кошти 60 тисяч з резервним, як і не було. Ще 2-3 тисячі боргу. Ну, бачите, що пари, які підлога я мажу. Ось таке. Підлога грязна, брудна. Стіни. Навіть якась маркетичниця. Ремонт коштів не вистачає і не вистачає. Ніхто не буде це оце робити, я так зрозумів. Коштів вистачає тільки на зарплату. Вона із 46 тисяч щомісяць збирається. На зарплату, я ж кажу, керівниками її там. Ось боби. Ну такі стіни. Плитка вже відбулася. В цьому будинку 8 років. Плитка от теж відстає. Оце винесли. Ось. Так, от будемо вже повозити. Ну. І я один був, звертався до власників цих квартир, казав, що сім з бобами далеко не підемо. Тим більше керівник не від нерівізіонна комісія, згідно статуту, не працює. Ні бухгалтера, мабуть, немає. Ось. Плотиня, кажуть, вікна мили. Ось такі плями. Бруд. Якісь камені. Ну, в такому стані. В такому стані. Оце я вже. А далі ще. В такому там до 6-го поверху тече дах, підвал, втопи, 8 років будинку. Ось я це замазав, як сміх. Раствор був у мене там. Ото і все. Плитку. От
тут теж підклеїв клею герметиком, готую все. Світло включаю. Ось така клема. Так що не буде толку з цього ОСББ, тому що керівник ОСББ не ну як вона перед власником цих квартир на зборах нічого не сказала. І мене, я не знаю, спитав її там, по, задав ОСББ питання, хто в мене. Спитав, хто у нас бухгалтер і член ревізійної комісії. Відповіді не отримав. На пошту електронну написав. Так що. Голова СББ не звітує, як треба, согласно статуту. Я так зрозумів, зрозумівши правління, на якого у нас немає, вона в одному, як кажуть, сам собі лабуг, і ревізор, і все, і кошти трати, як їй заманеться. Такого не має бути. Я про це сказав відкрито на зборах. І ще будуть збори, буду вимагати, щоб ревізійна комісія і працювали в СББ. Ось таке на стіни.